Три невеличких вулиці міста Івано-Франківська з'єднують Івана Франка та Лепкого. Це вулиця Академіка Гнатюка, Михайла Павлика і Коперніка, на яку саме сьогодні завітає програма «Вулиці», яка вас всіх і вітає. Отож, обов'язково залишайтеся з нами. Вулиця Коперніка у східній частині міста в межах колишнього Заболотівського передмістя. Сполучає вулиці Івана Франка і Богдана Лепкого. Займає серединне положення між такими ж вулицями Михайла Павлика та Володимира Гнатюка. Першу згадку про вулицю Коперніка ми знаходимо у травневій ухвалі міської ради 1897 року, якою вона дозволила панам Імердауерові та Сусману відкрити нову вулицю, яка сполучає вулиці Камінського і Кілінського між вулицями Романовського і Пелиша. Свою назву отримала 25 травня 1899 року і належить до тих нечисленних вулиць, назви яких за час існування не змінювалися. Миколай Копернік – польський астроном, основоположник геліоцентричної із сонцем у центрі системи будови світу. Навчався у Краківському, Болонському і Падуанському університетах. На батьківщині став відомий як політичний діяч, вправний лікар і астроном. Головний твір – «Обертання небесних сфер». Він його видав в останній рік життя – у 1543 році. Вулиця тиха і спокійна, забудована приватними будинками одно- та двоповерховими, цікавої архітектури. Більшість з них споруджені за Австрії, ще кілька за Польщі і жодного за радянської влади. Архітектурою та охайністю нагадує вулицю Тернавського, лише дещо скромніше. Гарні особняки в стилі еклектики, модерну і конструктивізму заслуговують на увагу. 15 будинків, у тому числі майже всі з непарного боку, зареєстровані як пам'ятки архітектури. Споруд громадського призначення на вулиці немає. Лише наріжний одноповерховий будинок номер 1, пристосований під центр соціальних служб для малозабезпечених. У конструктивістській кам'яниці номер 2 кілька десятиліть містилося обласне товариство охорони пам'яток історії та культури. Отака скромна історична довідка однієї з найзатишніших вуличок в середмісті славного франкового міста. Обабіч висаджені квіти, садиби охайні, доглянуті. Чого тут бракує, то доброго дорожнього покриття. І будемо вірити, що в найближчому майбутньому воно обов'язково буде постелене. Коперніка – вулиця досить мальовнича, затишна і симпатична. Слід додати, що майже кожен будинок на цій вулиці відрізняється один від одного своєю неповторністю та красою. І збудовані вони в різні часи. З вами була програма «Вулиця». Найщастить!